Два десятки спеціально підготовлених службових псів з Львівщини готують відправити у зону антитерористичної операції. Вони поїдуть на схід разом зі своїми господарями, кінологами, прикордонниками і займатимуться переважно розмінуванням територій. Зараз чотирилапі проходять додаткові тренування на базі кінологічного центру Держприкордонслужби. Останнього разу там готували собак для виявлення мін 10 років тому. Іще. Зазвичай ці собаки шукають наркотики, зброю та цигарки на прикордонних пунктах пропуску. Нині їх тренують на пошук протитанкових та протипіхотних мін. Це міна, протитанкова міна ТМ-62Т в тканевому корпусі. Вона не металева. Ні один металодетектор її не знайде. Значить, тут знаходиться 8 кілограм вибухової речовини тротил. Крім собаки, реально їх ніхто знайти не може. Дурних собак немає, я дурний хазяїн. Правильно чи ні? Так що, рядом. Іван Шимко зі своїм службовим псом Баксом працюють уже 7 років. Спочатку разом служили у міліції, потім на кордоні. Солдат розуміє, від навичок собаки залежить і його життя. Бо разом вони поїдуть у зону антитерористичної операції на розмінування. На доміни немає, ну, доторкатися, там, царапати, лягати на неї. Тобто, вона принюхалася, зразу сіла різко. Вона знає, там, що якщо вона знайде цей запах, ти їдеш щось вкусне, да, там м'ясо чи ще щось. Якщо вона знайде цей запах, ти її кинеш апортіровку, тож ти з нею побавишся, поіграєшся, їй приємно. Передресирувати собак кінологи повинні за 20 днів. Тренування починають з самого ранку, бо в день у спеку підопічні не надто слухняні. Бакс, шукай. Шукай, шукай, шукай. Сиді. Та ні, він йому жарко. Пісок верхній нагрівся, знизу земля холодна. І він вицарапує землю, щоб лягти в холод, не мав принюхатися і зразу сісти. Але бачите, він зразу втік в тіньок. В останні службових псів в Україні вчили шукати міни 14 років тому. Тоді на замовлення Міноборони тварин готували до гуманітарної місії у Лівані. По опиту війни в Афганістані за 10 років не загинув жодний кінолог. В тому числі завдяки собакам. Собаки гибли, але не на своїх мінах, скажімо так. Там працювали і снайпера, значить, за собаку платили як за генерала. Прикордонники вже втратили службових псів на Донбасі 1,5 місяці тому під час нападу терористів на прикордонний загін на Луганщині. Після цього, як закінчився бій, ми прийшли оглянути вольєри до наших собак. Ми побачили, що наші собаки вже були загинуті. Кидали гранати і їх розірвало гранатами. Сьогодні двом прикордонникам львівського загону, які тоді на Луганщині втратили собак, подарували нових. Їх теж перевчать на пошук вибухівки і вже разом вони, найімовірніше, повернуться на Донбас. Бажаю здоров'я. Рядом. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львівщина, Спецкор 2+2.